колаборант у власному гаражі заснував спостережний пункт, звідти передавав інформацію щодо переміщення важкого озброєння. Ним виявився мешканець Олександрії. Після розкриття цієї діяльності Служба безпеки України провела обшуки за місцем його проживання, де виявила комп'ютер та телефон з доказами його злочинних дій. Зловмисника цікавила інформація щодо важливих військових об'єктів вказаного регіону. З цією метою він об'їжджав їх та також збирав і передавав росіянам інформацію. Чоловікові повідомлено про підозру. Якщо провину доведуть, йому загрожує до 12 років позбавлення волі. Нам встановлено, що протягом останніх 20 років перед повномасштабним вторгненням він на постійній основі проживав та працював на території РФ. Він повернувся в Україну з метою оформлення якихось документів та не встиг вчасно перед війною виїхати на територію РФ. І уже в травні 2023 року контрозвідники СБУ зафіксували його листування із громадянами РФ через секретні чати месенджеру Telegram. Загалом з моменту повномасштабної війни з Росією на Кіровоградщині було викрито 30 спільників ворога та затримано 9 зрадників і 2 коригувальників. Серед затриманих нами зрадників, слід зазначити, здебільшого люди низького соціального статусу. Тобто вони погодились працювати на ворога виключно за грошову винагороду. Окрім них, також є так звані ідейні особи, які скрізь поширюють ідеї так званого руського миру, а також з початку війни чекають на повну окупацію української території. Контрозвідка СБУ на постійній основі проводить боротьбу зі зрадниками, ворожими інформаторами та коригувальниками. Щодо ознак, які вказують про можливу готовність до співпраці з ворогом, це висловлення у побуті або на своїх сторінках в соцмережах активної проросійської або антиукраїнської позиції, відкрита підтримка злочинних дій РФ, підвищений інтерес до об'єктів військової та критичної інфраструктури. Якщо ви виявили у своєму оточенні людей, які ведуть себе подібним чином, звертайтесь до управління СБУ. СБУ вкотре нагадує, що за колабораційну діяльність наступає кримінальна відповідальність. Тобто колаборантам загрожує до 12 років ув'язнення та заборона займати певні державні посади на термін від 10 до 15 років.